Темно, хоч око виколи. У Рівному територія двох навчальних закладів не освітлюється. На подвір'ї біля 25-ї, 28-ї шкіл, що на вулиці Євгена Коновальця, є вуличні ліхтарі. Однак світла тут не бачили щонайменше півроку. Школа поставила там ззаду от фонар, погорів трохи, лампи видно дорогі. І школа не має цьому платити. І темно, тут дуже, тут 28-му школу ходять діти, 25-му в басейн ходять. Ну, взагалі, я 4 години рано, от в неділю я йду в церкву, рано відкривати церкву, вона служиться. Темно взагалі, тут не можна пройти, тут ну, страшно просто. Рано, тут аптека рядом, рано йдеш, наркомани тут взагалі. Ну, то, в общем, хай би щось прийняли, які мери, що, ну, то ж то школа, то то діти, наше будуще. Та тут багато діток ходить в басейн, от ввечері треба ходити, і тут дуже темно. Темно і тут біля школи, темно і з цієї сторони, як заходити, теж темно. Ну, і я не знаю, зверталися в міську раду, щоб от змінити цю ситуацію, але без ніяких змін. Люди ще сподіваються на реакцію міської влади та допомогу, тому звернулись ще й до громадського контролю. Лячно ходити не лише дітям, але й дорослим, в тому числі і літнім людям, і це треба врахувати. Приємно те, що депутат, який знаходиться на цьому округу в міській раді Жировський, докладає зусиль разом з громадою, щоб все-таки якось відновити це світло, і до нас звернулися він і громада. І я думаю, що Рівненський громадський контроль зробить все для того, щоб змусити міську владу звернути увагу на цю ділянку місцевості, щоб тут все-таки появилося світло і людям було комфортно ходити по цій місцевості. Представники громадського контролю звертатимуться до міської влади з проханням вкотре розглянути проблему освітлення території 25-ї і 28-ї шкіл.